Дам пораду деяким чиновникам України. Якщо ви когось хочете звинуватити і показати, що ось якась людина, якась країна, якісь чиновники в Європейському Союзі, в країнах Європи, в Штатах, в Канаді, що вони якісь не такі, що вони там про якісь, ви робіть заяви, будь ласка, не на українському телебаченні, не в єдиних новинах, не в марафоні в теплій студії, а ви, будь ласка, ці заяви зробіть, перетнувши кордон, або зробіть ці заяви закордонним журналістам. От вони беруть у вас інтерв'ю, і ви це там скажіть. От, наприклад, ось одна чиновниця заявила, що польські перевізники, які блокують кордон, ну, блокують вони тому, що вони теж хочуть жити, а в них трішки відпилюють їхній кусень пирога. І я думаю, що ви б так само були би проти, якби, ну, умовно, там, мешканці Таджикистану не дозволяли, не давали вам можливості заробляти так, як ви заробляли раніше. І вам би казали, ну, так, їм треба допомогти. Ви казали, добре, окей, я допоможу, один рік, два роки вже не буду допомагати, і мої діти теж хочуть їсти. От мені цікава ваша реакція. І тоді б вас би там назвали б, ну, наприклад, там, про якимось. Як би ви реагували? Так ось, ця чиновниця заявила, що польських перевізників фінансує Кремль. І я не сперечаюсь, можливо, це так і є, але якщо ми будемо чесними, відвертими і хочемо, щоб цю думку почули всі, то краще ці заяви робити в Польщі. От виїжджаєте, вона ж виїзна, виїхали в, там, не знаю, в Варшаву, позвали журналіста, можна свого, до речі, і дали йому інтерв'ю. І на території Європейського Союзу заявили, що польських перевізників фінансує Кремль. А потім, я очікую, що буде наступне. Буде низка позовів багатомільйонних до чиновниці, до суду за наклеп. І змушені будуть наші чиновники і чиновниці потім відвідувати європейські суди і там доводити, що в них є докази. Бо якщо це не докази, а просто бла-бла, створення чергової дезінформації і абсолютно рівноцінного, як робить наш ворог ІПСО, придуманої інформації з повітря без доказів, то за це доведеться відповідати в Європейському Союзі. Тому якщо у вас є докази, то давайте не будьте бла-бла-бла і давайте не будьте просто, ну, поїдьте туди, скажіть цю фразу, вас обов'язково викличуть до суду, і ви на всю Європу в Європейському суді зможете навести всі документи, і вся Європа побачить, що польських перевізників фінансує Кремль. Уявляєте, який це буде удар страшенний? Давайте, не зупиняйтесь на марафоні. Туди їдьте і зробіть ці...